Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас опозитні історії, і ми трошечки доторкнемось до зірок. Я думаю, ви з назви зрозуміли, що сьогодні мова піде про Subaru. Це мій перший досвід їзди і огляду на Subaru. А це значить, що це буде цікаво. Буду пізнавати світ субаристів власними руками, доторкуючись до цього автомобіля і розповідаючи вам, що він із себе представляє в нашу сучасність. Тому знайомтесь, Subaru третього покоління, вона ж ESH. Знайомтесь, Forester. Приємного перегляду. Починаємо, друзі, з історії. А історія у Subaru неймовірно проста. Маючи успіх своєї моделі Subaru Impreza в 97-му році, керівництво компанії вирішує випустити в світ кросовер. Але от не задача, як його будувати, що робити. І здається, Subaru тут не прогадали. Вони взяли уже офігенно класно відкатану платформу, ну, насправді кросовера. Називалася ця платформа, називається Subaru Impreza. Вони просто взяли цю базу і одягли щось таке мімімішне, схоже на великий універсал, насправді, в першому поколінні. Це вже далі, там вони розуміли, що з цим робити, куди, як його розвиватись. А зараз просто це вже в третьому поколінні виглядає як повноцінний кросовер. І це не може радувати, тому що в першому поколінні це виглядало дійсно як універсал. І при всьому тому, що це традиційні риси Subaru, це повний привід, постійний, це оце ру-ту-ту-ту-ту, жмихання цим блоофом, все як ми любимо. Секрет дуже простий, дуже універсальний для всіх марок автомобілів, які вперше будують свої позашляховики, свої кросовери. Forester з англійської лісник. Якщо ви раптом не знали і ваш інгліш so-so, сюди б могла б залетіти рекламна інтеграція. Але її сьогодні не буде. Лісник – це повне виправдання назви цього автомобіля. Чому? Тому що цей автомобіль реально можна використовувати для поїздок в лісі. Якщо ти лісник, якщо ти працюєш в лісі, подорожуєш багато, їздиш по полям, це саме той варіант. Чому? Тому що це Subaru. Ми знаємо, що Subaru – це класна ралійна історія, яка закладена дуже-дуже давно, і почалася вона ще з Subaru Impreza. Про це я вам розказував на початку. Але сама суть цієї історії в тому, щоб зробити кросовер, щоб можна було їздити не тільки там по полям, по багнюці, по раллі, не робити ратата у снігу і все таке інше, а все ж таки ти міг повернутися до нормального життя, до повсякденних якихось оцих цінностей буття, коли ти просто взяв, поїхав собі в супермаркет, щось положив, приїхав додому, поїхав з дітьми на відпочинок, і все в цьому дусі. А подивимося з точки зору дизайну на цього лісника. А дизайн до біса простий. Дивіться, є мухобійка. Це нормальна тема для такого автомобіля, який ти використовуєш, як чисто практична історія, тому що це практична історія на кожний день. Якщо ти, наприклад, там у тебе звичайна імпреза, і ти просто шашкуєш ввечері по місту і їздиш кудись на вилазки, сніг помисить, то це вже ситуація трошечки інша. А по дизайну, давайте пробіжимося. Звичайні фари, вони непогано світять. Знизу противотуманочка, все це в такому жорсткому, шершавому пластику, який поцарапить, я думаю, ну дуже-дуже важко. Далі рухаємося. Омивачі фар є. Решітка оця чисто стилізована під Subaru, вона тут дуже добре вписується. Навіть попрацювали трошечки з оцими всіми звісами. Тобто, щоб ти якраз таким, під таким десь углом, ти це все просто розрізав. Наприклад, сніг. Не розгребує. От ти живеш у місті і під твоїм будинком не розгребує сніг. Не проблема, ти просто виїжджаєш і цим носиком отак просто знімаєш цей пласт снігу. Це ж кайфово. Тобто тут думали то, як будуть використовувати цей автомобіль. Тому що, крім того, що ти їздиш просто по місту, то окей, в тебе от таке от звичайно просто асфальт, все добре, все класно, але в випадку, коли треба, все, щоб не зламати, нічого не заламати, тобто тут навіть така ребриста форма, я думаю, що це для цього якраз потрібно, і в дизайні також воно відіграє річ. Оцей жорсткий пластик, про який я вам сказав, рухаємося далі, тут також нас зустрічає цей самий пластик, тільки він уже такий більш глянцевий,
непогані диски в базі, і вколо звичайні дискові гальма. Це дуже кайфово. Далі підходимо до силуету. Силует такого типового автомобіля для подорожі. Тобто є рейлінги, накинув багажничок. Якщо тобі раптом цього багажника не вистачить, а я впевнений, що тобі його вистачить, чому я тобі розповім чуть-чуть пізніше. І далі затрогуємо тему капоту. Тому що там буде цікавенько з точки зору техніки. І жарти тут, до речі, будуть далеко не про четвертий циліндр. Поговоримо про техніку. Subaru. Опозит. Хтось скаже, якщо ви продовжили цю фразу в своєму розумі, в своєму уявленні. Хтось сказав, яка красота, а хтось сказав, ну ви зрозуміли, що. Опозит. 2,5 літра. І знаєте, що я вам скажу? Оті люди, які кажуть про стук в четвертому циліндрі, вони просто не вміють їздити на Subaru. Тому що в них немає клепки в голові, тому що вони ра-та-та-та-та, все, перегрів, до свідання, четвертий циліндр. І відповідно ми розуміємо те, що якщо ти грамотно підходиш до їзди, тому що ухейкати можна навіть найнадійніший мотор, якщо просто трошечки заморочиться і трошечки от подавить цей мотор, і ти можеш його також ухейкати. Але тут який момент в тому, що були у цих лінійках двохлітровик, атмосферний, був двохлітровик, турбовий, який робив тю-тю, як ми все любимо, цей Subaru Sound. 2,5 літра атмосфера, як в нашому випадку, 2,5 літра турбач і 2 літра дизельний мотор. Тему опозитів взагалі, мені подобається, що Subaru тим, ну взагалі просто не як автомобіля, а сам бренд, тим, що вони розпочали цю історію з опозитами, вони її розвивають, там, звісно, періодично підхватує оцю всю нішу трошечки Porsche, тому що вони ці свої автомобілі також періодично встановлюють ці двигуни, але загалом історія ця дуже проста, дуже надійна при грамотному підході. Якщо ти їздиш з головою, не даєш йому перегріватися, вчасно все міняєш і слідкуєш за цим двигуном, то в тебе проблем не може бути. Якщо вам раптом було цікаво, які в них взагалі болячки, будь ласка. Загалом вся ця історія доволі проста, доволі стара, але двигуниці вони допрацьовують, трошечки покращують. Тобто, наприклад, проблеми з перегрівом. В основному це було проявлялось там на двохлітрових двигунах. Тобто 2,5 це вже проблему трошечки пофіксили. І загалом там конструкція така, що вони можуть приїхати там і 250, і 300 тисяч. Звісно, що там доведеться трошечки до нього лазити з періодичністю там деякою, але в принципі ніяких з цим проблем немає. Поглядуєш, що там до ГРМ, що там по рівням, і сидиш, щоб він просто не тік масом. І тоді з ним все буде класно. Не бійтеся опозитів від Subaru. Головний меседж при грамотному підході і не хасанство в загальному потоці автомобілі, і не давить, і не витягувати із неї всі, скажімо так, нутрощі, то він проходить довго. Просто люди, купуючи собі там якусь VRX стігає і все, і ра-та-та-та-та. От і тоді починаються ці стуки в четвертому циліндрі, спитають субарістів, а що за звук такий, може ви знаєте? І оця вся історія. Насправді, за всім просто потрібен банальний догляд. І з технікою тут доволі класно. А по потужностям теж дуже і дуже приємно. Вони вас порадують, навіть якщо ми говоримо про якісь там атмо-версії. Якщо ми все ж таки кажемо, що могло тут ще стояти за двигуном, тобто про коробку, то тут ми могли бачити варіант механіки і ми могли бачити варіант автомату. Причому автомату звичайного гідромеханічного, який також доволі непогано себе почуває. Звісно, історія в Subaru ще є із варіаторами на ціпку, але це вже зовсім інша історія, і цього автомобіля вона не стосується. Задня частина. По дизайну мені подобається дійсно декілька моментів. Мені подобається фара і так, як вони відформовані, тому що у нас є три зони, умовно кажучи, по фарі, якщо ми скажемо. Дивіться, є така червона, біла і біла. Ну, тут червона, а з цієї сторони біла. І мені подобається який момент, що червона не просто закінчується якимось червоним ліхтарем, а в нас далі оця червона частинка сюди заходить, і воно відіграє ще якось на хром, виглядає, в принципі, непогано.
Далі, Subaru, зрозуміло, класично. Дотрагуємося до зірочок, щоб бажання загадати, тому що багато зірочок падає, значить треба багато бажань загадувати. І дивимося на низ. Subaru Sound. Двостольний вихлоп, який звучить непогано і робить бу-бу-бу-бу-бу. Мені подобається. Це однозначно білайк, тому що звук опозита – це особливий звук. Тут я із субаристами, з Subaru Club'ом згоден. Тепер до багажника. Пам'ятаєте історію, яку ми розповідали, що Subaru Forester третього покоління, та й загалом ідеологія цієї машини – це про практичність. І тут зустрічає наш багажник. Давайте почнемо з простого. Поличка. Давай отак, оба так от обережненько, щоб поличка. Для всякого такого бери, клади, не хочу. І вона складається. Далі дивимося. Величенький, просторий багажник, де в якому тут є невеличка така ніша, тут є ніша. Там є розеточка 12 вольт. Це все класно. Під низом у нас могла би знаходитися повнорозмірна запаска, але тут знаходиться газовий балон. А далі. Місця тут більш ніж достатньо. Я буду міряти своєю рукою, то це аж от стійки, якщо отак от беремо, або просто стандартним варіантом. Давайте. І нога ще не дотягується. І ще не дотягується. Тобто там ще залишається багато місця для того, щоб ти міг перевозити. І найголовніше, він широкий, він високий. Тобто це якраз та сама історія про практичність. Ти просто і сидіть тобі там зручно. Ми зараз про це вам розповімо. І за кермом тобі комфортно. Вона вся така простора і така, ну, просто типовий, класний, універсальний позашляховик. Тепер задній ряд. Давайте по порядку. Тут ти сидиш просторо. Тут класно. Попереду у нас є карманчики. А тепер давайте до фішок. Коли ти в звичайному автомобілі на задньому ряду сідаєш і відкидаєш підлокотник, так, просто підлокотник. У деяких бувають ще підстаканники. То тут Subaru заморочилось, дивіться. Відкидуємо раз і відкидуємо два. Тобі одночасно буде зручно покласти руку і при цьому підбирати свій напій. Так, тут є ще невеличка така для телефона ніша, наприклад. Тут же, де ти відкинув, вона така приємна, пластикова і така фактурна. Сюди ти можеш також щось покласти, якщо тобі це потрібно. І ти можеш їхати з повним комфортом. Не дивлячись на те, що тут ще може сісти повноцінно пасажир, ти можеш з комфортом це все використовувати. І сюди поміститься ще один пасажир. Але просто один момент буде, що йому доведеться трошечки в тунельчику сидіти от ось так. Тут тунель невисокий, це не критично, враховуючи той факт, що у нас постійний повний привід. Тепер давайте я вам розповім, що там у нас у водія. Тому що ззаду ти сидиш, тобі класно, тобі здорово, тобі просторо, це найголовніше. І тепер дивимося, що там взагалі у водія. Тепер давайте розберемо, які є органи управління у водія. Із простого. Електрозеркала. Регулювання зручно ось тут от знаходиться. Один раз виставив, в принципі, забув. Далі. Кнопка відключення стабілізації. Я би її насправді в цій машині змістив би кудись до селектора КПП. Це було б набагато зручніше і інтуїтивніше, коли ти, наприклад, там біля коробки сразу відключив стабілізацію, тоді, коли тобі дійсно це потрібно. І далі. Кермо. Кермо у нас з регулюваннями, вверх-вниз, всередину на себе, тобто в двох плоскостях, це також добре. Не дивлячись на те, що механічно, але один раз налаштував і забув. Далі, нас зустрічає двохдінова стандартна магнітола на 6 дисків. При бажанні можна докупити двохдінку на андроїді, буде взагалі кайфово. Невеличкий бортовий комп'ютер, ось він отут от в ніші схований. Просто для того, щоб відстежувати цей середній розхід. До речі, про розхід. Ми поки поїздили, познімали. Він показував середній розхід. Це місто плюс траса 13,1 літрів, що, в принципі, для 2,5 літрів дуже і дуже непогано. Далі дивимося. Це у нас є, зеркало є. У пасажира також це все є, без підсвітки. Окулярниця. І блоку про керування кліматом. Тут же в тебе під підлокотником знаходиться регулювання ступені підігріву сидінь. Також, в принципі, як власник каже, що
так, це непогане місце, що випадково його не натиснеш. На мою ж думку, його було б трошечки інтуїтивніше винести сюди до блоку клімату. Я про це казав. І сам підлокотничок, там ще в ньому невеличка така ніша і звичайний механічний ручний тормоз. Загалом все. Історія, про яку я вам розповідаю, це простота на кожен день. З мінімальним набором функціоналу, який тобі допоможе, наприклад, там, відрегулювати не знаю, там, сидіння, ти також взяв механічно, там, зробив все, що тобі потрібно. Зеркала, да, є електричне, це вже класно, воно не буде збиватися, воно на сервоприводах. Далі. Ручне гальмо, все під рукою. Руль також просто виставив і поїхав. І клімат. Клімат дуже простий, три шайби, і всередині є кнопки. Все, більше нічого глобально не треба, це все класно продумано, і це з простотою, з відношенням до людей, які будуть на ньому їздити, яким дійсно не потрібно ці всі закидони по функціям, потрібен базовий набор і комфорт, надійність і, найголовніше, доступність на кожен день. Ось це Subaru. Перві відчуття за кермом. Я хочу сказати те, що це кайфово. Це трошечки незвично, кайфово. Тут дуже просторно, тому що весь простір, він вивірений на тебе, задля твого комфорту, задля того, щоб ти себе почував не якось вжато. Це дійсно, ти відчуваєш це як в якомусь кросовері, в якомусь такому паркетнику. І ми ж говоримо про Forester. Forester – це автомобіль практичний, як я до цього казав. І ця практичність виражається майже у всьому. Тобто тут не потрібні там якісь, не знаю, там двозонні клімати, ще якась фігня. Тут тобі достатньо того, що в тебе є твій звичний клімат, в тебе є магнітола, в тебе є підігріви сидінь, що дуже приємно, непоганий по якості салон, і все. Ти їдеш по трасі, ти їдеш поза трасою, без різниці в якому ритмі, тому що це Subaru. Знаєте, я тепер трошечки розумію, що я зараз дорвався трошечки до Subaru, і я розумію, це трошечки в клепки перемикається оцей субарізм. Ця філософія бренду, тому що люди, які їздять на Subaru, вони знають, що їхня машина не підведе. Ті, хто там каже щось по техніці, вони в цьому не розуміють. Я теж, типа, знаєте, мемаси закидував крепкі на рахунок того, що та ой, Subaru, та четвертий циліндр, та цок-цок-цок, але насправді все в твоїй голові. Якщо ти їздиш відповідально, то в тебе не буде проблем. Я про це казав в техніці і буду повторювати це і надалі. Тому що все інше – це просто закриті рамки в розумах оцих людей, які тільки купили Subaru і такий «О, все!». І в них же ж тільки і мрія Subaru, от в чому суть. Я людина, яка взагалі не про Subaru, але мені ця філософія трошечки починає доходити в голову. Я розумію, що це кайфово, що тут є то, за чим гоняться оці люди, які обожнюють Subaru, які обожнюють оці опозитні двигуни. Я це починаю трошечки розуміти. Це дуже і дуже кайфове відчуття. Тепер підійдемо до комфорту в салону. У нас є електростеклопідіймачі, у нас є автомат на цьому, дякую. Регулювання підігріва, звісно, трошечки незручно знаходиться. Ось воно отут. Привичний клімат, кнопка аварійки. Дуже класно вивірена. Просто ти всліпу можеш тикнути, і ти точно попадеш по цій кнопці. Далі є прикурювач 12 вольт, є невеличка така ніша. З лівої сторони все стандартно регулюємо яскравість підсвітки, зеркала, і можемо відключити стабілізацію. Відключити стабілізацію, ми знаємо, для чого потрібно і коли потрібно це робити. По тому, як вона їде на дорозі, як вона стоїть, трошечки дивно, але вона дуже збита. Тобто повороти, віражі на якійсь там швидкості, вона буде дуже-дуже добре тримати. Вона тримає дорогу. У неї немає якихось таких, знаєте, моментів, коли вона намагається звалити колію, вона сама цю колію протопче. Це важливий момент. По ходовій частині дуже все класно скомпоновано. Тобто тут працюють інженери. Не просто маркетологи, які от, типа, в нас є Subaru, купуйте її за багато грошей. Це для тих, хто в темі, для тих, хто шарить. Тут все зібрано в єдину цільну конструкцію. Немає нічого зайвого, що в рамках цієї машини зайве. Тобто, якщо ми там говоримо про люксові якісь позашляховики, то вам не в Subaru.
однозначно. Якщо ми кажемо про практичність на кожен день і про той набір функцій, який тобі дійсно необхідний за кермом щодня, так, це Subaru. Причому, я думаю, що навіть будь-який Subaru, не тільки Forester. Час підводити підсумки. І як ви вже це зрозуміли, що я трошечки змінив свій світогляд на ці зорі падаючі. І хочу вам сказати такий момент. Якщо вам потрібен автомобіль на кожний день, на постійному повному приводі, коли ви плануєте з'їжджати із дорог загального користування і їздити там, куди звичайні автомобілі їздять бояться, і при цьому надійний, адже багато хто каже, що Subaru – це не надійна тема, стук в четвертому циліндрі, а я хочу вам сказати той факт, що давайте розберемося, а чи ладна ваша рядна шестірка не може також вийти з ладу? Тут та сама історія. Так, як ти за ним стежиш, так воно тобі і віддається. Якщо ти вкладаєш всю душу, за ним стежиш, проводиш правильний відносно регламенту роботи, то все з ним буде класно. Все, в кінці кінців, має свій ресурс, цей двигун також, це не виключення. Просто ви можете дати йому інше життя. Яким чином? Правильно. Правильно його обслуговувати. І мої рекомендації залишаються на тому, що потрібно правильно обслуговувати, дивитися по ринку взагалі по тому, які вони по кузову, тому що в них є декілька болячок по кузову, але це зовсім не критично, тому що оці всі малесенькі мінуси перекривають великі плюси, про які я вам сьогодні розповів. Тому, друзі, дякую вам, що ви дивилися це відео до кінця. Зірки змінили трошечки мій погляд на зірки. Щастя, здоров'я і побачимось.